встречаемся уже в четвертый раз, правильно? Пятый. Да, уже в пятый получается. Да, столько время быстро очень летит, но мы с Ларисой за этот день давно дружим и общаемся не только когда дня в Днепре, а кроме этого, когда я в Киев приезжаю, у нас много точек соприкосновения, часто мы спорим, часто соглашаемся, да. И я очень сегодня доволен и счастлив, что, наверное, одна из самых умных и красивых женщин Украины у нас сегодня в Днепре. Лариса, вам слово. А всем хочу сказать единственное, наслаждайтесь прекрасними фотографиями. В цих фотокартах відкривається щось особисте, якісь політичні події, якісь історичні події, трагічні події, веселі. І от воно якраз показує всю повноту нашого буття, українського світу. І це для мене дуже, це мені дуже імпонує і подобається, тому що ми живемо трошки так закриті в свої якісь тісні квартирки, з яких не хочеться навіть і вилазити зі своїх м'яких диванчиків і своїх якихось уяв. Дуже багато що можна показати те, що не було, і показати те, що є, там все залежить від мистецтва фотографа.